13:30 на годиннику в ефірі «Поділля Центр» – інформаційний випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Майже 500 власників машин на єврономерах з Хмельниччини протестують зараз під стінами Верховної Ради. Про це нам телефоном повідомив керівник «Автоєвросила Хмельниччина» Руслан Рябюк. За його словами, протестувальники з Хмельниччини у Києві перебувають 6-ї ранку. Вони вимагають від депутатів Верховної Ради ухвалити з правками законопроект, який зменшує акциз на їх ввезення. На відео ви зараз бачите, як відбувалась акція біля стін Верховної Ради. Цілю даного приїзду до Верховної Ради є вимагати від депутатів Верховної Ради прийняти законопроект як закон з правками, які нами розроблялися. Їх понад 147, біля 150, 147-150 цих правок. Однак вчора на вечірньому засіданні все ж таки Ніна Петрівна Южаніна комітету податкової та митної справи всі ці правки були відхилені. Там одна лише правочка якась несуттєва пройшла. Ось і з метою не допустити прийняття даного законопроекту без правок, ми якраз сьогодні зібралися. Сьогодні до 15-ї години не буде води у частині будинків у центрі Хмельницького. Як повідомляє заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін, водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням планових робіт із заміни запірної арматури на вулиці Грушевського. Не буде води в частині житлових будинків на вулиці Грушевського на відрізку від Володимирської до Проскурівської, на Героїв Майдану на відрізку від Соборної до Свободи та на вулиці Володимирської. На відрізку від Соборної до Проскурівської. Новий багатофункціональний спортивний майданчик відкриють наступного тижня у Хмельницькій загальноосвітній школі номер 25. Про це повідомила виконуюча обов'язки директора департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Людмила Корнієцька. За її словами, це третій спортивний майданчик, збудований цьогоріч за кошти міського бюджету у хмельницьких загальноосвітніх навчальних закладах. З міського бюджету цьогоріч виділили на будівництво і капітальний ремонт спортивного майданчика по 25-й школі – це 1 200 000. Це перехідний об'єкт, який буде продовжувати виконуватися роботи в наступному році. Цього року відкриваємо багатофункціональний майданчик – волейбол, баскетбол. І на другий рік це буде штучним покриттям для міні-футболу. Цього року відкрили майданчики 27-ма школа і 8-ма школа. Ці проекти розпочали робити ще минулого року. Місто подало листа на Міністерство регіонального розвитку про співфінансування будівництва таких майданчиків. Нам виділили з державного бюджету 27 грудня минулого року 1 498 000 і цьогоріч з міського бюджету виділили 1 600 000. Змагання з трьох чергових видів обласної динабіати тривають у Хмельницькому. Це комплексні змагання серед правоохоронних структур та рятувальників, в програмі яких 10 видів спорту. Сьогодні, повідомляє заступник голови Ради фізкультурно-спортивного товариства «Динамо» Геннадій Домбровський, понад сотня учасників випробували свої сили у стрільбі з табельної зброї та настільному тенісі. Зараз на Хмельницькому стадіоні «Поділля» тривають змагання з легкоатлетичного кросу. Наша кореспондентка Світлана Поробок бачила, як відбувалась динаміада. Більше вона розповість у наступних випусках новин. Кам'янчанка Тетяна Хлопко першого дня чемпіонату світу силового триборства здобула бронзову медаль, повідомив заслужений тренер України з пауерліфтингу Вадим Воронецький. Спортсменка перейшла з вікової категорії юніори і на чемпіонаті світу виступила серед жінок у вазі до 52 кілограмів. Нагадаю, цього року Тетяна Хлопко на чемпіонаті Європи серед юніорок встановила світовий рекорд. Її результати у присіданні 195 кілограмів, у жимі лежачі 120 кілограмів, в становій тязі 167,5 кілограмів, що в сумі становить 482,5 кілограми. Остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 17:00. Побачимось!